друге питання тарифів. Віце-прем'єр Кісіон оприлюднив інформацію, Укргазвидобування, державна компанія, рентабельні за результатами минулого року 250%. Інвестиційна програма минулого року була в них 30 мільярдів гривень, інвестували тільки 9 мільярдів. Куди діли всі інші? За рахунок чого ця рентабельність? За рахунок українців, за рахунок мільйонів людей, які платять космічні тарифи на комуналку, за газ, за житлово-комунальні послуги. От звідки рентабельність. «Нафтогаз» звітує 20 мільярдів гривень, у них доходи. «Укргазвидобування» звітує 250% рентабельність, а в людей нема з чим після сплати комуналку йти в магазин чи в аптеку. Тобто рентабельність за рахунок українців. І замість того, щоб інвестувати у програми з енергозбереження, у збільшення видобутку власного газу, сидять, маючи більше 100 ліцензій, не освоюють ці ліцензії. Власного газу більше не видобувають, навпаки, купують більше імпортного газу, за який ми всі платимо через зростання щомісяця тарифів на комуналку, на житлово-комунальні послуги. І, до речі, зростання тарифів на комуналку – одна з причин інфляції, одна з причин зростання цін. Тому що, коли зростають тарифи на комуналку, далі ростуть ціни на продукти харчування, на перевезення, на маршрутки і на все інше. Тому ми вимагаємо від уряду відмовитися від планів підвищення цін на газ. Для цього немає жодних об'єктивних причин. Для чого піднімати ціни на газ? Щоб у них рентабельність була не 250%, а 500%. Навпаки, треба знижувати ціни на газ. Тому що рентабельність 250%, я не знаю жодного іншого виду бізнесу у світі. Навіть торгівля наркотиками і зброєю, і проституцією не дають такої рентабельності, як торгівля газом в Україні. Покажіть мені хоч один інший вид бізнесу. Немає такого високорентабельного. Люди в усьому світі мріють 10-15% рентабельність заробити, за щастя вважають. А в нас 250% рентабельність на видобуванні газу. І кажуть, що мало. Треба ще раз тарифи піднімати, ціни на газ піднімати, що це призведе просто до кризи неплатежів. І так сьогодні більше 30 мільярдів гривень не заплачено за комуналку. І якби не субсидії, які передбачені в бюджеті, то цей рівень неплатежів був би ще вищий. А що таке субсидії в бюджеті на комуналку? Ті ж гроші українців. Люди заплатили гроші до бюджету, замість того, щоб спрямувати їх на інвестпрограми, на масштабне дорожнє будівництво, житлове будівництво, фактично дають олігархам, консервуючи бідність і енергозалежність. Тому ми вимагаємо прийняття закону, щоб не менше 10% від субсидій йшло на програми з енергозбереження. Нагадаю, в бюджеті цього року 70 мільярдів гривень на субсидії по комуналці і менше мільярда гривень на енергозбереження. Людині ні в селі, ні в місті пенсіонерам не дадуть грошей у банку, щоб взяти кредит, поміняти котел. Енергозберігаючий котел сучасний мінімум 30 тисяч гривень стоїть. Хто людині дасть кредит? Чи навіть працюючій сім'ї, де мінімальний рівень доходу, хто дасть кредит? Щоб поміняти котел, щоб замінити теплотрасу, щоб утеплити будинок, чи приватний, чи багатоповерховий. Це мають бути державні програми, тому що це вигідно. Це дасть можливість знизити вартість комуналки, знизити споживання енергоносіїв. Тому ми вимагаємо від уряду відмовитися від ідеї підвищення тарифів, від ідеї підвищення цін на газ, натомість вкладати гроші в енергомодернізацію, у збільшення видобутку власного газу, власного торфу, власного вугілля, прийняти нарешті державну програму підтримки вуглевидобувної галузі, припинити платити мільярди доларів за американське, в'єтнамське, російське, юарське вугілля і видобувати своє. І виплатити зарплату своїм шахтарям, а не створювати робочі місця для російських чи американських шахтарів. Коли я дивлюсь у президента України Петра Порошенка на сторінці, пост у Фейсбуці, ура, перемога, Україна має американське вугілля, Україна має американську зброю, Україна має нарешті американські електровози. Завтра напише, Україна стала 57-м штатом Америки з такою політикою. Замість того, щоб президент України гордився, що Україна більше видобуває власного вугілля, що Україна на базі Моторсічі чи інших авіаційних підприємств, Антонова, Харківського авіазаводу, може створити і стати п'ятою країною в світі, яка має власний винищувач,
Щоб гордитися тим, що Україна продає готову аграрну продукцію, а не зерно. А нам потім завозять сюди булочки і лапшу на вуха вішають імпортно. Замість того, щоб гордитися, що Україна, як Польща, на 20 мільярдів доларів у рік продає деревообробної продукції. А ми сьогодні сировиною фактично торгуємо, дешевою. Нашли чим гордитися.